«17 година. Час новин на АТР». Ви дивитеся «Заман». 28 листопада, 1370-й день анексії Криму. У студії Ескендер Меметов. Ізолятори Сімферополя переповнені. Підозрюваних перевозять з місця на місце. Так, затриманих Бекіра Деграменджі та Асана Чапуха перевели з Сімферопольського ізолятору тимчасового тримання до міста Саки. Про це повідомила донька Деграменджі Мавілія. Перевели якобы потому, что в Симферопольском ИВС нет мест. По поводу условий, к сожалению, нам ничего не известно, но мы знаем, что, скорее всего, отцу там плохо, потому что он без аэрозоля дышать не может. Но у него он начинает задыхаться, но происходит удушье. Но я не хочу даже думать о плохом, я все-таки надеюсь, что он у меня сильный и все это выдержит. Двох інших затриманих у цій же справі – Казіма Аметова і Руслана Трубача – перевезли до Бахчисарайського ізолятору тимчасового тримання. 23 листопада в окупованому Криму співробітники російського ФСБ обшукали і затримали кримських татар. Зокрема, затримали Бекіра Деграменджі, Асана Чапуха, Руслана Трубача і Казіма Аметова. Їм закидають вимагання в особливо великому розмірі. У громадянина Туреччини суд вже обрав для них запобіжний захід – тримання під вартою 2 місяці. Саме під час затримання цих 4 чоловіків ветерану національного руху Виджія Кашка, яка була з ними поруч, стало зле. Вже за годину Виджія Кашка померла у кареті швидкої. Виклики до поліції, візити дільничих і повістки до суду. Окупаційна влада взялася за тих кримських татар, які вийшли на одиночні пікети цьогоріч 14 жовтня. Російського законодавства вони не порушували, одиночні пікети дозволені. Однак окупанти об'єднують їх в одну справу і називають це несанкціонованим мітингом. Всіх учасників звинувачують в адміністративних правопорушеннях, і за це їм загрожує штраф або виправні роботи. Этого следовало и ждать, в принципе, да, учитывая то, что на сегодняшний день происходит, то есть без каких-либо доказательств, достаточно просто кому-то выше дать приказ о том, что нужно наказать. Все остальное фальсифицируется, все собирается, как говорится, и объединяется в уголовное дело или административное, это уже как пожелает тот, кому это выгодно. Это был наш участковый. Цель его визита была составить по отношению меня административный протокол. Когда я начал изучать сам протокол, да, то прочитал в нем следующее, да, что все обвинения строятся якобы на том, что мой одиночный пикет они связали с остальными пикетами, которые проводились в этот день. И этим самым пытаются, да, доказать, что это было несанкционированное собрание людей, то есть несанкционированный митинг. 14 жовтня у різних куточках Криму на одиночні пікети вийшло понад сотню кримських татар. Кожен з них тримав плакат з вимогою зупинити репресії проти мусульман півострова. Тоді силовики затримали понад 4 десятки одиночних пікетчиків, але згодом усіх їх відпустили. Двом фігурантам справи 26 лютого Мустафі Деграменджі та Алі Асанову продовжили домашній арешт до 7 лютого наступного року. Під час засідання Деграменджі просив дозволити йому вивозити маму для слідчих дій і передатчик Бекіру Деграменджі. Однак суд не дозволив. Також адвокат Тарас Омельченко попросив змінити запобіжний захід на підписку про невиїзд, але суд відмовив. Просили, навіть якщо оставлять домашній арест, хоча б розширити радиус, чтобы они днем могли работать, помогать семье. У Али Асанова 4 малолетних детей, которых необходимо водить в школу. Как и всегда, не помню, какое это продление, суд нас не услышал. Они не могут звонить, не могут самостоятельно передвигаться, пользоваться интернетом. Суд у справі 26 лютого розпочався 2 роки тому. Зараз у справі 7 фігурантів: Алі Асанов, Мустафа Деграменджі, Ескендер Кантеміров, Талят Юнусов, Арсен Юнусов, Ескендер Емірвалієв і Ескендер Набієв. Кримським татарам закидають участь у масових заворушеннях під стінами кримського парламенту 26 лютого 2014-го.
У Женеві стартував форум ООН, де мав взяти участь затриманий кримський татарин. Йдеться про Бекіра Деграменджі, якого силовики затримали минулого тижня у центрі Сімферополя під час так званої спецоперації. Арештували Деграменджі на 2 місяці за надуманою справою. Йому закидають нібито вимагання в особливо великому розмірі. Про злочинні дії окупаційної влади Криму, що грубо порушують статті Декларації ООН про права корінних народів, Загальної декларації ООН про права людини і 4-го Женевську конференцію. Про все це розповідає в ООН член Меджлісу Ескандер Барієв. Нам важно каждую площадку использовать для того, чтобы мы могли донести те проблемы, которые существуют в Крыму. И Бекир Ага как раз-таки смог бы на опыте собственной семьи, собственной трагедии, мог бы рассказать об этом. Україна передала Генсеку ООН офіційний лист протесту у справі Романа Сущенка. Про це заявив голова української місії в ООН Володимир Єльченко, автором листа в МЗС України. В ньому відомство висловлює протест щодо продовження строку позбавлення волі в Росії українського журналіста. Напередодні суд у Москві залишив Романа Сущенка під вартою ще на 2 місяці до 30 січня. У Росії його звинувачують у шпигунстві. Адвокат українця Марк Фегін припускає, його підзахисному шиють 20 років в'язниці, якщо він не погодиться сам визнати свою провину. Україна за посилення співпраці з НАТО і чекає від Альянсу сигналу щодо можливого членства. Про це написала на своїй сторінці у Фейсбук перший заступник голови Верховної Ради Ірина Геращенко. Вона співголовує на засіданні Міжпарламентської ради Україна-НАТО, що триває нині у Брюсселі. За словами Геращенко, анексувавши Крим і Донбас, фактично блокувала приєднання України до Альянсу. У рамках протидії російській агресії Україна представила звіт про те, як Кремль веде пропаганду в соціальних медіа, використовуючи вибухові інформаційно-психологічні технології. Також обговорили ситуацію на Донбасі в окупованому Криму. Українська сторона звернула увагу чиновників Альянсу на те, що десятки українців утримують в російських тюрмах і 162 на окупованих територіях. На Донбасі під виглядом воєнізованих формувань ЛНР та ДНР працює майже 36 тисяч оперативних угрупувань російських військ. Про це заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Міністр продемонстрував інфографіку, яка стверджує, на території ОРДЛО, окрім військових, більше ніж 30 тисяч одиниць російської воєнної техніки. Мы стоим перед угрозой, которая у наших границ. Мы, по сути, держим бешеную собаку путинского режима на своей границе, не пропуская его в Европу. В Україні відпрацьована нелегальна торгівля з окупованими територіями Донбасу. Такі висновки антикорупційної мережі Transparency International. Дослідження тривало понад півроку. Воно ґрунтується переважно на інтерв'ю з учасниками АТО, представниками силових структур, волонтерами, суддями, місцевими мешканцями. Наразі відомо про 5 шляхів нелегального переміщення товарів через лінію розмежування на сході України. Таким чином ми приходимо до 5 шляхів, якими нелегальна торгівля відбувається з неконтрольованими територіями. В першу чергу, як вже зазначив Георгій Борисович, це через так звані логістичні центри, які знаходяться на КПВ. Всього їх існує 2. На даний момент працює лише 1, той, який знаходиться на пропускному пункті Майорське. Другий шлях – це, власне, через пропускні пункти. Перевезення товарів нелегально може тут здійснюватись як вдень, так і в темну частину доби. Третій шлях – це через позиції військових. Ми про це ще детальніше розкажемо. Четвертий шлях – це через залізницю, коли вона ще звичайно. На територію ОРДЛО перевозити будь-які товари заборонено з березня поточного року. Виняток становить товари для власного вжитку вагою до 75 кілограмів, а також гуманітарні вантажі. На Донбасі триває боротьба між місцевими групами, які хочуть заволодіти енергетичними, вугільними та металургійними потоками задля тінової торгівлі. У цьому переконаний колишній очільник служби зовнішньої розвідки Микола Маломуж. За його словами, останні події в так званій ЛНР тому підтвердження. Маломуж вважає, що Плотницький втратив підтримку із адміністрації президента Росії, тож його вирішили замінити.
Далі буде розвиватися ситуація замороження конфлікту і, відповідно, ставлення вимог, які неприйнятні нашій стороні, опираючись на позицію Росії і Мінські угоди, які вони трактують по-своєму. Це, відповідно, проведення контрольованих виборів Російської Федерації, це формує своїх структур і силових, і, так сказати, керівних управлінських, це контроль економіки, це контроль кордону. Це розбалансування нашої держави, фактично передача цих територій під контроль Росії. Через ймовірну співпрацю з Росією СБУ проводить обшуки на запорізькому заводі «Перетворювач». Підприємство виготовляє електронне приладдя для потреб армії, зокрема зарядний пристрій для підводних човнів. В СБУ повідомили, що обшуки тривають у межах кримінального провадження, яке відкрили ще минулого року. Утім, статтю поки не називають. За неофіційними даними, справу порушили за статтею «Державна зрада». Керівництво підприємства закидають продаж продукції російській армії. Обшуки проводяться як у складських приміщеннях, так і в адміністративних будівлях. Вони проводяться на підставі ухвали слідчого судді в рамках кримінального провадження. Шукаються та вилучаються документи, які можуть свідчити про скоєння чи відсутність складу злочину в діях конкретних посадових осіб. Наразі це всі новини. Дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарською з Мевлє Мохтаровою менш ніж за годину та дізнавайтеся більше. Будьте з нами.